Поясни, чому вчителю, яка сьогодні тема уроку? Про байдужість. Невже байдужість означає відсутність добрих манер? А ти сам переконайся. Перепрошую, котра година? Хлопчику, допоможи мені перейти дорогу. Хлопче, обережно, йдуть ремонтні роботи. Так і справді, байдужість небезпечна. Зауваж, як для оточуючих, так і для того, хто байдужий. Як же йому допомогти, о наймудріший з мудрих? Очі, вуха відкривай, про байдужість забувай. Очі, вуха відкривай, про байдужість забувай. Песика чорненького не бачив, побіг за кішкою. Бачив? Ота, біля гастроному. Перепрошую, котра година? 15 хвилин на другу. Дякую. Хлопче, обережно, йдуть ремонтні роботи. Дякую, що попередили. Вчителю, я читав у газеті, що в Англії хочуть ввести нові правила для учнів, і слухати плеєр в громадських місцях буде заборонено. А це якраз для того, щоб не бути байдужим до оточуючих. Справді, вуха повинні бути відкритими. І вуха, і очі, і серце.